телестудія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Цезар на дні Чорного моря. Ситуація в Авдіївці, нова військова стратегія України і російська ядерна зброя в космосі. Про всі головні події, новини тижня говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні з нами. Ну, в нас сьогодні теж, мені здається, буде досить насичена і цікава бесіда. Давайте починати. Магура знищила Цезаря. Так прокоментувало головне управління розвідки Міноборони України ліквідацію ворожого корабля «Цезар Куніков». Успіхи України в Чорному морі прокоментував і генсек НАТО Столтенберг. Пропоную послухати разом. Кілька місяців тому мало хто вірив, що це можливо. Українцям вдалося завдати великих втрат Чорноморському флоту Росії. Їм вдалося витіснити флот Росії із західної частини Чорного моря. І це велике досягнення та велика перемога для українців. Приємний комплімент від очільника НАТО. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, та ситуація, якої ми домоглися в Чорному морі, вона все ж таки здебільшого пов'язана з нашими розробками і з нашою стратегією? І яку долю в цьому успіху має НАТО і наші союзники? НАТО нам, наші союзники, надали технології. В нас, відповідно, з'явилися технології, які ми змогли використати для того, щоб спроєктувати в першу чергу. Відповідно, якщо ми говоримо про надводні дрони, то це безекіпажні катери, безекіпажного типу. Не тільки «Магура», у нас є інші розробки. Наприклад, якщо ми говоримо про СБУ, то дуже цікаво. В принципі, Чорне море – це такий собі ареал дії як СБУ, так і ГУР МОУ України. Так само, як, до речі, і повітряний простір за межами України. Для СБУ це розробка була Sea Baby, для ГУР МОУ України це перспективна «Магура», декілька модифікацій. Ці розробки вони поступово еволюціонували, тобто від 200-400 кілометрів дальність плавання, це вже майже 800 кілометрів, можливо, навіть і більше. Це збільшення бойової частини від 200 кілограмів до 250, 300, 350 кілограмів. Різна сама суміш вибухової речовини, вони змінювались постійно. Також система управління вдосконалювалась, зв'язок і багато чого іншого. Тобто на сьогодні, за два роки, ми змогли зробити, я б не сказав би, що крок вперед в розробці дронів надводних, ми зробили стрибок. Насправді, ми раніше цього не робили. У нас не було проєктів надводних дронів в залізі хоча б, як проєкт для якихось випробувань. Ми одразу проєктували, робили в залізі і випробовували одразу на російських кораблях. І випробовували, як ми бачимо, достатньо успішно, тому що не маючи флоту, не маючи навіть рівня флотілії, ми змогли перемогти в морському бою країну, яка дійсно мала один з найпотужніших флотів в Чорному морі. Зараз в неї нема флоту, зараз в неї якраз флотілія. Згідно за кількістю та рангами кораблів, вона вже не тільки перейшла з фази флоту до флотілії, а вона таки понесла ганебні поразки. Ну, наприклад, знову ж таки, вона тікає з Севастополю. Вона тікала з Севастополю до Новоросійського. А вся ця війна, вона розпочиналася ще у 2014 році. Саме через що? Через те, що Росія мала за мету контролювати Чорне море. І для неї захоплення Криму, контроль Севастополю, розміщення там своєї великого флоту. Це було архіважлива ціль. Вона її досягла, а зараз вона її втратила. Ганебно. Якщо ми говоримо про залишки російського флоту, а скільки, наприклад, великих десантних кораблів зараз має Російська Федерація? Ну, якщо є така інформація щодо інших плавзасобів, от після 2 років з моменту повномасштабного вторгнення? Якщо я не помиляюсь, то якщо ми говоримо безпосередньо про «Цезар Куніков», то це великий десантний корабель проєкту 775. Якщо я не помиляюся, в них або 11, або 10 кораблів зараз боєздатні. Ну, це без врахування самого «Цезаря». Здається, ось десь приблизно так. Ці кораблі, вони вироблялися ще за часів Радянського Союзу, але найцікавіше те, що вони вироблялися навіть не в Радянському Союзі. Їх виробляли в Гданську, в Польщі.
І коли виникає, наприклад, не проблематика побудувати цей корабель, будувати вони їх взагалі не можуть. Тобто це незворотня втрата. Є проблематика навіть з ремонтом, серйозним ремонтом. Тобто легкий, середній ремонт вони можуть собі дозволити. Але коли треба провести якісь глибокі ремонтні роботи, замінити якесь обладнання, запчастину, силовий агрегат, то це звертатися тільки до Польщі, щоб вони передавали відповідне устаткування, відповідне обладнання. Але Польща зараз відмовляє. І тому, коли Цезар Куніков отримав пошкодження в Бердянську в 2022 році, це були пошкодження легкі, але Росія декілька місяців витратила на те, щоб ці легкі пошкодження відремонтувати. Потім він почав знову ж таки в своєму функціоналі працювати. А з іншого боку, в 23-му році було пошкоджено Оленігорський гірняк. Це також проект 775-й, і він отримав серйозні пошкодження також силових агрегатів. І без Польщі відновити його неможливо. Тобто він не затонув, але ремонт не підлягає. І буде чекати свого часу, там декілька років. Мабуть, китайці можуть допомогти, вони можуть там скопіювати, щось зробити. В Росії таких технічних, технологічних можливостей нема. А отже, у тому і вся проблематика. Щодо Чорного моря, то, здається, там ще два проєкту 775 є, два кораблі великі десантні. І, в принципі, все. А скажіть, будь ласка, наші технології, Sea Baby, Magura, інші розробки, зараз, наскільки я розумію, росіянам немає, що їм протиставити? Обмежені можливості. Наприклад, якщо ми говоримо про операцію в відкритому морі, то корабель, який знаходиться під атакою цих засобів, він може розраховувати виключно на своє бортове озброєння. Це кулемети, це автоматичні гармати, те, що в нього є на борту. Але воно не є досконале, тому що в більшості своєму воно може бути ефективним тоді, коли ти бачиш ціль, вночі це дуже важко зробити. І якщо ціль, вона достатньо швидка, маневрена, влучити в неї дуже важко. І, до речі, один з етапів еволюції наших надводних дронів – це саме підвищення маневреності, збільшення швидкості та маневреності. В них зараз ми бачимо, якщо раніше було все ж таки легше росіянам влучати, коли вони саме протидіяли власним бортовим озброєнням, стрілецькою зброєю, крупною великого калібру кулеметами, то зараз це набагато важче. Вони не встигають в них влучати на невеликих відстанях, особливо коли вони постійно маневрують. І результативність, ефективність набагато вища. Також, якщо ми говоримо про дії десь поблизу узбережжя, то можуть відреагувати, якщо є поблизу, це ударні гелікоптери. В першу чергу Мі-28 вони використовують для таких перехоплень, або К-52. Отже, ударні гелікоптери також ефективно можуть працювати по цим дронам типу Magura або Sea Baby. Ну і на узбережжі берегове озброєння, берегова артилерія і так далі, таке інше, засоби ураження, зенітні системи по захисту акваторії, наприклад, акваторії того ж самого в бухт Севастополі. Бухти Севастополя, вона досить добре зараз захищена, і тому прорватися якось туди дуже важко, але при цьому туди можна наносити удари іншими засобами, не тільки надводними. Тому так, вони обмежені, вони мають засоби протидії, але вони обмежені в ефективності використання цих засобів. Минулого разу ми багато з вами говорили про ситуацію в повітрі, зараз поговорили знову-таки про ситуацію в Чорному морі. Ну, пропоную все ж таки зараз приділити увагу ситуації на суші. Так? Останні декілька днів, я б сказала місяців і більше, але і днів саме цих прикута наша увага до ситуації в Авдіївці. Декілька було повідомлень ось впродовж двох днів про те, що військове керівництво направляє туди підкріплення, але ситуація дуже важка. За вашою інформацією, наскільки важка ситуація, якою ціною і навіщо росіяни готові брати Авдіївку? І знов-таки, я знаю, не один раз ми про це говорили, чи варто нам тримати місто? Ну, це політична примха, тому вони будуть витрачати весь людський ресурс, що є, механізований ресурс. Навіть зараз вони відправляють під Авдіївку підрозділи 90-ї танкової дивізії, яка розміщується
в зоні відповідальності групи військ «Центр», це Креміна в першу чергу. І так, на жаль, але для них людське життя, воно, ну, це щось таке пусте. Вони нехтують людським життям і будуть тиснути до останнього. А політична примха, вона ось у чому полягає. Після того, як були зірвані майже усі дедлайни по захопленню Авдіївки в 23-му році, тобто там повинно було це бути так пафосно, захоплення під пряму лінію Путіна, щоб він звернувся до нації, називемо це так, і сказав, ось бачите, ось ми, як вони люблять це говорити, ми звільнили Авдіївку, це успіх нашої СВО, не вдалося. Потім був дедлайн на Новий рік, щоб вже, коли було звернення на Новий рік, він це подарував росіянам як велику перемогу. Ні, не вдалося. Отже, все це було відтерміновано до дедлайну у вигляді виборів, але з'явилось такий собі форс-мажор. Путін вирішив виступати з зверненням до федерального зібрання, яке відбудеться наприкінці лютого. Отже, до його виступу Авдіївка отримано наказ, повинна бути захоплена. Неважливо там вже як, бо спочатку її взагалі повністю хотіли взяти в оточення. І саме на цій темі котла, великого котла в оточенні гарнізону Авдіївський, вони намагалися зробити ще більшу пропаганду, їм це не вдалося. Але зараз їх вже не хвилює, як саме вони її будуть захоплювати, їм потрібно виконати цю задачу. З самого початку там розпочиналися наступальні дії кількісно 40 тисяч особового складу, зараз це вже більше, ніж 45 тисяч, та навіть більше. Це найскромніші такі розрахунки, особливо якщо буде передислоковано основні підрозділи 90-ї танкової дивізії, це буде 55-60 тисяч особового складу. Найбільша кількість, це більше, ніж було навіть під час наступу на Бахмут. Хоча Авдіївка, знову ж таки, по протяжності фронту, по площі самого міста, по багатьом іншим параметрам, вона набагато менша, ніж Бахмут. Це і менша лінія фронту, це і менша площа самого міста, це і менша відстань була, яка потрібна для долання, для прориву в саме місто по полям. Тобто вони майже на півдні стояли біля межі, адміністративної межі міста. Декілька років взагалі стояли там «Спартак», «Опитне», «Південна промка» і так далі. Отже, вони будуть продовжувати тиснути. Поки що нам вдається контролювати Індустріальний проспект. Це міське продовження, в місті продовження основної логістичної артерії 0542. Чи треба її продовжувати, утримувати? Питання дійсно дискусійне. Тому що, в принципі, ми зараз воюємо по тактиці виснаження ворога. Ворог біля Авдіївки продовжує виснажуватися. І те, що вони ладні навіть тягнути 90-ту танкову дивізію з Луганщини до Авдіївки, це говорить про те, що їх не задовольняють ті темпи, якими вони наступають. Отже, Авдіївка продовжує на себе стягувати, акумулювати весь ресурс, максимальний ресурс ворога. Це надає нам можливість цей ресурс знищувати. Тобто, та сама тактика, про яку дуже часто говорили, в принципі, вже з 2023-го, на виснаження. Саме на виснаження. Єдине, що головне, що при цьому, в цій тактиці, ми знали, що робимо. Тобто, щоб в нас залишався контроль над територією, щоб не виникало якихось критичних ситуацій, коли ми можемо опинитися в оточенні. Хоча зараз, в принципі, там є тільки питання по локації «Зеніт», але я думаю, що на місцях командири, вони все дуже добре розуміють і володіють ситуацією. Тобто, одна справа говорити, коли ти бачиш на мапі, яка ситуація, зовсім інша на місцях. Кожен підрозділ, він знає, яка у нього ситуація, де і де йому треба відійти, де дійсно є загроза оточення і чи є сенс там залишатися, чи все ж таки треба відходити, а яку локацію треба тримати. В більшості своєму зараз основна логістика під нашим контролем, хоча вогневий контроль з боку ворога залишається. Ситуація дуже важка.
Яку ситуацію маємо на інших плацдармах, зокрема Запорізький напрямок? І скажіть, будь ласка, от ми бачимо повідомлення про підсилення Авдіївського напрямку. Чи не може статися ситуація, коли ворог скористається передислокацією наших додаткових сил саме на Авдіївський напрямок і, можливо, піде у наступ на іншому? Тут питання можливостей і який сенс. В Запорізькій області в них нема можливості перейти в такі наступальні дії, наприклад, як по Сходу. В них є проблемна лівобережна Херсонщина, де вони не можуть ніяк вирішити наше питання з нашим плацдармом, який час від часу продовжує розширюватись поступово. І в Запорізькій області вони ніяк не можуть вирішити проблематику з кишенею, ВРБВ, роботи до Новопрокоп'явки, фактично. Ця кишеня, вона досі в них як кістка в гірлянці. А отже, для них найбільш перспективним може бути саме Схід. Авдіївка, якщо їм вдається найближчим часом закрити питання по Авдіївці, вони беруть саме в цій локації оперативну паузу. Ця оперативна пауза надає їм можливість перегрупуватися, відновити сили. При цьому вони частково повертають підрозділи, наприклад, тієї ж самої 41-ї загальновійськової армії, 2-ї загальновійськової армії, в розпорядження групи військ «Центр» на Луганщину. І тут вже інше виникає питання, куди далі. Або вони будуть діяти, як і діяли на Лиманському напрямку, або їх будуть концентрувати для підсилення групи військ «Захід» і концентрації на Куп'янський напрямок, для підсилення саме наступу на Куп'янськ. Другий за пріоритетністю напрямок після Куп'янську, вже після Авдіївки, це Часів'яр в районі Бахмуту. Там вони можуть розпочати саме створення умов для більш потужного наступу в напрямку Часова. Яра. Тобто ось два основних небезпечних напрямки, які можуть саме вистрілювати після Авдіївки. Давайте поговоримо про нещодавні відносно події і про майбутні плани. Так, трішки вже вщухли пристрасті щодо заміни головкома. Так, як ви зараз, вже минув час, ставитеся до такого рішення і, можливо, навіть можете висказати свою думку щодо персоналі? Так, Валерій Залужний, Олександр Сирський. Ну, це люди, які мають різний підхід до вирішення тих чи інших тактичних та навіть стратегічних задач. А в них різні погляди на саме те, як повинні відбуватися операції, здавалося б, одного і того ж типу складу. Ну, наприклад, якщо ми навіть говоримо про оборону, у Олександра Сирського більш така агресивна оборона, більш активна, хоча зараз він знаходиться в дуже непростому становищі. Чому? Тому що, згідно з його загальними, ось його розумінням того, як треба вести бойові дії, як треба воювати, він не може реалізувати загально свої тактичні усі задуми. Тому що у нас серйозна проблема з забезпеченням від наших міжнародних партнерів. І що повністю використати весь свій потенціал, всі ті задуми, плани, сценарії, це можна говорити як завгодно називати, але ресурсу немає, інструментарію достатнього немає, щоб все це реалізувати. Тому поки що він буде себе стримувати. Я більш ніж впевнений у цьому. А загально то заміна, як на мене, все ж таки позитивна. Чому? Тому що коли почали говорити про заміну Валерія Залужного, і коли настав такий собі кадровий день, коли приймалися кадрові рішення, були декілька кандидатур, м'яко кажучи, від яких волосся сивіло. Прізвище? Навіщо? Не треба. Але дійсно, якби ці люди, вони потрапили б до списків прохідних на посаду головнокомандуюча, ну, таке собі. Але вибір зроблений правильний, тому що Олександр Сирський – це не людина з вулиці. Це людина, яка володіє ситуацією, і вона знає, що в цій ситуації робити, як робити. Врешті-решт, це все ж таки людина, яка відповідала за оборону Києва, звільнення Київської області, звільнення Чернігівської області, Сумської, Харківщини –
Тобто, так, до нього є багато питань серед військових, але це, ну, скажімо так, це нормально, коли до людини є питання, саме серед військових, які мають відповідний досвід бойових дій. Хтось не має цих питань, хтось схвалює його рішення, хтось схвалює його тактику та методи ведення бойових дій, а хтось навпаки критикує. Знову ж таки, це нормально. Тому що, пояснюю, людина командувала звільненням Київщини, звільненням Сумської, Чернігівської області та Харківщини. Тобто приймалися відповідні рішення, надавалися відповідні накази. Вони спускалися зверху вниз. Усі вони погоджувались, до речі, з Валерієм Залужним. І ці накази, відповідно, на середній ланці, на нижчій ланці сприймалися офіцерським складом. Ну, хтось їх розумів та виконував, а хтось був не згоден, але також виконував. І от на рівні кожного командира батальйону, командиру там роти, комбріга, хтось говорив, о, оце правильне рішення, зараз ми вжаримо. Хтось говорив, та ні, це суїцидне рішення, ми тут втратимо людей, і якою ціною це ми досягнемо цієї мети. Але який результат врешті-решт? Звільнення території, набагато більші втрати серед російських окупантів. Тобто в нас вже є цей приклад ефективного ведення бойових дій. На війні завжди гинуть. Ось у чому справа. І кожен командир, він відноситься до своїх підлеглих, відповідно, хтось дійсно переживає за кожну втрату, і для когось вона критично гіпертрофована може бути. Хтось розуміє, що це цілком раціональний підхід, якби це цинічно не лунало, звісно, але це раціонально, коли витрачається така кількість життів за досягнення якоїсь мети, при цьому ворог несе набагато більші втрати. Тобто ось вона і є дисбаланс війни на виснаження. Хтось втрачає менше, набагато менше, аніж хтось, хто втрачає набагато більше. І саме тому до Олександра Сирського завжди будуть такі питання, бо він надавав ці накази. Бо він безпосередньо знаходився в полі бою, назвемо це так умовно, і його було б простіше у чомусь звинуватити. Але найголовніше – це те, що результат який. І, ну, він також, це важливо розуміти, Олександр Сирський, він не долар, щоб усім подобатися. Пан Сирський вже встиг дати перше своє інтерв'ю в статусі нового головкома. Я хочу навести буквально три тези з цього інтерв'ю. Перша. Україна перейшла до оборонної операції, яка полягає у завданні Російській Федерації максимальних втрат. Друга. Життя солдата – це головна цінність. Готовий відступити з якоїсь позиції, аніж пожертвувати всім особовим складом. І третя. Все ґрунтується на тому, що ми маємо закінчити війну виходом на наші кордони. Інших варіантів не розглядається, тому що іншого виходу у нас просто немає. Скажіть, будь ласка, мені здається, що у цих трьох тезах є дещо протиставлення одна одній. В чому? Якщо ми переходимо до оборони, ми можемо паралельно говорити про вихід на наші кордони 91-го року. Друга теза. Ми щойно з вами говорили про ситуацію в Авдіївці. Так, ми її тримаємо, але ситуація дуже важка. Пан Сирський говорить про те, що він готов відступати з певних участків фронту задля збереження життів. Це нормально. Я не бачу тут якогось дисонансу. Пояснюю, чому. Наприклад, ми зараз знаходимося в обороні. Ми будемо довше в ній знаходитись. Як мінімум, перше півріччя 24-го року. І ми будемо залишати деякі локації ще. Попереду у нас будуть такі моменти. Нашому суспільству треба все ж таки це морально-психологічно якось до цього підготуватися. Тому що у нас ще будуть відступи. Ми будемо ще відступати, відходити від тих, не критично, не масштабно, тобто це не до Києва будемо йти, не до Харкова, ні. Але деякі локації ми по лінії боєзіткнення залишимо. Я Авдіївка, цілком можливо, це одна з таких локацій. Можливо, і ніхто знає. Отже, як це корелюється з кордонами 1991 року? Легко. В обороні ми виснажуємо ворога. Виснажуючи ворога, ми створюємо умови
для подальшого прориву, для подальших ударів, які можуть відбутися, контрнаступальних дій, які можуть відбутися в другій половині 2024 року. Або, мабуть, вже в 2025-му. Тому, коли ти знаходишся в обороні, це ще не означає, що ти не перейдеш після цього в наступ. А коли ти переходиш в наступ, ти звільняєш території. Головне, щоб всі умови були максимально ідеально підготовлені і збалансовані. Можливості наші. Саме тому для нас дуже вигідно зараз вести оборонні дії, навіть не звертаючи увагу на території. Бо так, дійсно, ми можемо говорити, що ну, вони можуть там закріплюватись, нам все одно потім ці території повертати, це буде складніше і все таке інше. Насправді не зовсім так. Закріпитися, то вони можуть закріпитися. Але, знову ж таки, повертаючись з самого початку, якщо буде створені відповідні умови, якщо в нас будуть відповідні інструментарії, то вони можуть там хоч 10 царь-потягів собі побудувати десь в Донецькій області. Але, якщо буде все так, як треба, підготовлено, жоден з цих царь-потягів нас не зупинить. Як вважаєте, за головування пана Сирського, чи буде змінений підхід, стратегії, можливо, плани щодо мобілізації? А ще коли Валерій Залужний був головком, ми почули ось цю цифру, так, 500 тисяч. А як ви вважаєте, ця цифра буде змінюватися, вона залишиться такою самою або стане більшою? Я думаю, що ця цифра, вона буде продовжувати лунати. Але як буде реалізовуватися саме цей план по мобілізації такої кількості, це дійсно може бути зовсім інший метод, ніж міг би бути при Валерії Залужному. Ви, я впевнена, вже ознайомилися з новою командою. Так, впродовж тижня ми вже чули офіційні заяви щодо призначення нових голів, так, різних військових підрозділів. Скажіть, будь ласка, які є міркування? Чи є, можливо, наприклад, якісь міркування щодо стратегії, яка може пов'язуватися з певними призначеннями, чи інші висновки? Поки що зарано говорити, тому що ми маємо прізвища. Але ми не маємо для цих прізвищ відповідного інструментарію, яким би вони могли повноцінно користуватися. І це стосується майже кожного. Ми зараз гостро залежимо від того, що, які рішення будуть прийняті в Конгресі. Ми зараз гостро залежимо від наших міжнародних партнерів. Ми гостро залежимо від постачання від Європи, країн Північно-Атлантичного альянсу. А також ми маємо надію, що у нас можуть з'явитися нові партнери з неочікуваних регіонів, які можуть, ну, якщо не повністю, але частково хоча б компенсувати нестачу постачання тієї чи іншої номенклатури від США. А які країни це можуть бути? Це азіатський регіон. Цікаво, подивимося. Перш ніж детально поговорити про плани наших західних партнерів, все ж таки хочу трішечки зазирнути за україно-російський кордон. Глава МЗС РФ Лавров заявив, що Росія нібито готова до політико-дипломатичного закінчення війни проти України, але тільки з урахуванням того, що вона вже встигла окупувати. Про відкритість до переговорів не один раз заявляв і Володимир Путін під час інтерв'ю з Карлсоном. Скажіть, будь ласка, до чого на цьому етапі ось ці акценти ще в такій кількості? Вони майже це благають, щоб розпочались перемовини мирні. Це саме той випадок, коли вони ладні на пузі кататися, але ну давайте мир, ну давайте вже щось там розпочнемо. Але це переговори, які потрібні не заради миру. Ні. Заради заморозки. Це їм потрібен час для того, щоб відновити свій ресурс і потім через рік-два, але розпочати з новим потужним стимулом, з новими ресурсами. Вони зможуть провести спокійно собі мобілізацію, підготувати цих мобілізованих, надати їм якісь базові навички, навіть вище, ніж на базові, штатно технікою комплектувати, відновити ресурс по техніці. Тому це самогубство буде, якщо саме війна буде заморожена. Ні, не в якому разі. І це дуже добре розуміють не тільки в нашому військово-політичному керівництві, а й наші партнери. Тому ніхто на це не звертає увагу, на ці їх, скажімо так, благання про те, що ну, ми ж такі всі мирні, ми хотімо миру. Ні,
Це все фальш. Це все маніпуляції. І я радий, що все ж таки на це реагують наші партнери тверезо. Ну, окрім, звісно, одного політика США, який постійно також каже, що там можна мирні переговори вже розпочинати з Росією. Ну, і є ще один європейський політик, який дуже схожий на цього американського. Поговоримо про першого американського більш детально, але поки що Путін, цитата, не отримав повного задоволення від інтерв'ю з Такером Карлсоном. Як ви гадаєте, чому? Не знаю, мабуть, тому що Такер Карлсон йому не дав можливість розказати ще про гіперборейську еру. До речі, читала відгуки, багато хто вважає, що це інтерв'ю було спрямоване саме на американську аудиторію. І навіть чула такі заклики, лунають вони в соцмережах, що шановні українці, зараз всі мають просто йти в соцмережу X, шукати інтерв'ю або дописи про нього і під ними писати про реальну ситуацію в Україні, бо американці вірять. Як ви вважаєте, вірять? Я не впевнений, що американці взагалі зрозуміли, хто такі печенєги, хто такі рюріки, хто такий Богдан Хмельницький, що за листи якісь там. А я вам зараз покажу листи. 4 листа з 4 напрямків, де писав з 4 місць Богдан Хмельницький. Отже, справа у тому, що за часів Путіна в Росії було сформировано великий такий шар конспірологічної історії, несправжньої історії. Вони формували його навмисно, створюючи відповідний фундамент для подальших експансій, в тому числі проти України. І такий шар псевдоісторії, він стосується майже всіх. Ну, давайте так, трошки звернемось до так званої російської опозиції. Надєждін. Ну, ми пам'ятаємо, як він заявляв, що американські корінні народи Америки, індійці, вони русські. Вони колись з Росії емігрували до Америки. Ось вони корінні народи, оце вони такі генетичні росіяни. Ну, це ж маячня. Але це людина, яка опозиціонує Путіну. І ця людина ретранслює саме ту конспірологію, яку розповсюджували при Путіні. Старіков, Панаріни, інші якісь ось ці псевдо, якісь професора, доценти і інші. Тому, фактично, Путін розпочав своє інтерв'ю з чого? З ретрансляції цієї конспірології. Нічого іншого у нього нема. Він може виправдовувати війну проти України, тільки спираючись на конспірологію. Чогось фактичного, реалістичного для виправдання своєї агресії в нього нема. Але склад середньостатистичного американця, і більш того, не просто американця, а представників електорату того ж самого Дональда Трампа, ну, це людина, у якої рівень IQ нижче середнього. І це не в найкращому випадку. Тому вони не знають своєї власної історії, навіть більшість з них. А їм розповідають конспірологію ще й з Рюріковичами, печенєгами і ще з Конаном Варваром. Ну, от це і фіаско, справжнє фіаско. Путін живе в своїх реаліях, в своїй реальності, в конспірологічній реальності. Електорат Дональда Трампа, ну, в принципі, так, бо більшість, хто його підтримує, він в теорію змов вірить. Він вірить в Анунаків, в Нібіру, в те, що у нас там масони, ілюмінати і все таке інше контролюють всім. В залізну людину навіть вірять, мабуть, з іншого всесвіту. Отже, все це є електорат, але електорат, для якого конспірологія російська, ну, вона щось таке незрозуміле. Тому вони не знайшли конекту взагалі. В них нема конекту, не було конекту.
Такер Карлсон, принаймні, він заявляв про це, що хоче записати інтерв'ю із Володимиром Зеленським. Ми не знаємо, чим закінчилася ця історія, чи була відповідь, чи була офіційна відмова, бо ніякої інформації в публічному просторі щодо цього не було. Ну, а по факту на сьогоднішній день ми можемо собі уявити, що все ж таки була відмова або небажання, в принципі, навіть відповідати на таку пропозицію. Як ви вважаєте, чому саме таку стратегію обрали в Офісі Президента і наскільки вона є вірною, враховуючи, що мені здається, з досвідом Володимира Зеленського, вже постфактом аналізуючи інтерв'ю з Путіним, ми могли б в очах тих самих американців виглядати набагато краще? Ви знаєте, а навіщо? Ну, воно вже зганьбилося. Що нам, як це нам ще може щось доповнити? Розумієте, Путін, він майже як та балонка намагався випригнути, щоб випросити педігрі Пала з Такером Карлсоном. Ну, візьми в мене інтерв'ю, ну візьми в мене інтерв'ю. Ну, благаю, ну візьми. Взяв. Результат нульовий, тільки зганьбився. Навіщо нам ще щось доводити? Щось говорити. До того ж, хто такий Такер Карлсон? Це збитий льотчик. Вже давно збитий льотчик. Там досі Фокс ніяк не може говтатись після 800 мільйонів судового іску щодо фейків від Такера Карлсона, який розповсюджував. Це людина, яка є авторитетом у маргіналів. Ми повинні що? Виправдовуватись перед маргіналами? Ми не знаємо, що таке повага? Ну, як на мене, ні. Гідність, в першу чергу. А вже потім інформаційна війна і все таке інше. Інформаційна війна повинна бути дійсно інформаційною війною. А впливати на маргіналів, які вірять в анунаків та нібіру, ні, це не наш, скажімо так, метод. Якщо і давати інтерв'ю, то по-важному з відповідним авторитетом журналістом. А Такер Карлсон, він не авторитетний. Він фейкер. Фейковий журналіст, розповсюджуючий фейки. Ну, ще одне коротке питання, бо, знаєте, сиплеться інформація впродовж декількох днів ще до додачі щодо інтерв'ю Путіна і Карлсона, яке багато хто, коли воно з'явилося, пов'язували саме з передвиборчою кампанією Дональда Трампа. Аж раптом Путін заявив, що на посаді президента США для Москви кращий буде Джо Байден, а не Дональд Трамп. Мовляв, він людина більш досвідчена, він прогнозований, він політик старої формації. На що Трамп заявив, що ці слова Путіна сприймає як комплімент, ба більше. На передвиборчому заході в Північному Чарльстоні Трамп заявив, що зробить для захисту України більше, ніж Байден. Екс-президент США сказав, що за президентства Байдена Путін отримає все, що захоче, включно з Україною. За його словами, Байден збирається віддати Україну Путіну. А які можна зробити висновки з цих заяв? Ну що, поцапались між собою. Ось Трамп спочатку підтримував Путіна, зараз той сказав, що він не передбачений. Ну що ж, тоді я зроблю все, щоб Путін програв. Ось так заява. Як варто зараз Україні зіграти на цьому? Я скажу, а навіщо нам грати? Знаєте, хай воно все йде вже, як воно йде, буде Байден або буде Дональд Трамп. Ми робимо ставку на того, хто перемагає. Якщо переможе Трамп, ну ми будемо з ним комунікувати в будь-якому разі. Але, знову ж таки, не сама постать президента вирішує все. Вирішує його оточення. Для нас більш важливо, а хто буде в оточенні. Може дивно це лунати, але навіть зараз, коли в Конгресі республіканці блокують допомогу Україні, більшість республіканців за допомогу Україні. Їм потрібна перемога на виборах. І тому вони нехтують державними інтересами. Їм в першу чергу потрібна перемога. Локальна, локальні інтереси однієї політичної сили. Якщо вони отримують цю перемогу, вони зроблять все, щоб дійсно допомогти Україні.
Але проблема наша у тому, що ми заручники їх політичної гри, і при цьому ми повинні мати відповідну витримку. Розуміти, що нам треба адаптуватися на цей період, допоки вони не переможуть, якщо тільки раніше не буде прийнято відповідний консенсус. Цілком можливо, що цей консенсус буде прийнятий все ж таки у цьому році, і ми тут цю допомогу отримуємо, ну, хотілося б раніше, але коли отримуємо, тоді вже буде. Тому це ситуація, коли навіть з приходом Трампа, якщо він прийде, ми все одно не програємо. Все одно ми не програємо. Це тільки на Росії можуть собі думати, що ось президент, він це вирішує. Тому що вони це по собі дивляться, як в них. Що в них є Путін, о, і перед ним треба кланятися. На коліна ставати, щоб до нього звернутися. Це їх розуміння конекту між владою та націю. Ну, умовно кажучи, росіяни, нація, то йому. Що ж до США, то там також ситуація інша. Там не президент, фактично головна людина в країні, хоча так воно і є за Конституцією, за всім, так? Ну, як за Конституцією, за правами основними, він є обличчям країни. Але це обличчя контролюється оточенням. І не це обличчя оточення контролює, а якраз навпаки, знову ж таки, з самого початку контролюється оточенням. І це для нас дуже важливо, хто буде в оточенні. А в оточенні будуть є саме яструби республіканці, які після перемоги будуть продовжувати займати ту позицію, яку вони займали до того, як розпочався ось цей політичний казус. А от дивіться, яка на сьогодні вже цікава ситуація. Пам'ятаєте часи, коли ми говорили про те, був такий період, що начебто Євросоюз, країни європейські, США дещо перестали звертати увагу так на Україну і війну Росії проти України. А зараз ми бачимо, що з вуст Трампа, з вуст Байдена все частіше саме лунають слова, які пов'язані з Україною і з підтримкою України і з тим, щоб, ну, принаймні, Росія не перемогла. До листопада ще далеко. В нас зараз вже складна ситуація на фронті, і ми дуже потребуємо вже сьогодні цієї допомоги в розмірі 61 мільярд доларів. Дивіться, зараз можна обіграти цю ситуацію з обох боків. Якщо зараз Трамп і його прибічники, його політичні прибічники, скажімо так, республіканці, вони все ж таки не пропускають законопроект, продовжують його затягувати, це дуже цікава ситуація для Байдена і для демократів сказати, що от дивіться, через кого дуже погані справи зараз в Україні. Повісити всіх собак на своїх опонентів. Не тільки в Україні, а загально вони можуть вказати на те, що через республіканців вперше про США почали говорити як про ненадійного партнера. Вперше в історії. Це про це говорять відкрито. І не тільки в Україні, наприклад, яка страждає найбільше, а і європейські партнери. Ви ненадійні. І окрім всього іншого, це вперше в історії США, коли через примху однієї політичної сили нехтуються державні інтереси. Саме державні інтереси України, Ізраїль, Тайвань – це державні інтереси США. До того ж, Ізраїль та Тайвань – це історичний державний інтерес, якому більш ніж півсторіччя взаємодії на політичному рівні, на культурному рівні, на військово-технічному рівні. Тому, дійсно, демократи можуть ось вказати на республіканців, як на ненадійних політиків. Вони ганьблять США в усьому світі. Як може бути Америка знову сильною? Це саме слоган Трампа. Якщо вони роблять все, щоб Америка була слабшою та підводила своїх партнерів. Але попри це, республіканці Трамп не змінюють своєї стратегії. Ви вважаєте, вони не розуміють, що вони втрачають політичні бали, чи вони впевнені в тому, що їхні політичні бали, вони все ж таки здебільшого в тих регіонах, для яких найбільш проблемою зараз все ж таки є міграційна криза і кордон з Мексикою? Так, для них саме цей електоральний бал, він найважливіший. І, в принципі, ми бачимо, що вони ладні піти на нехтування інтересами державного рівня. Це для них зараз не головне.
хоча б більшість республіканців розуміють, яку велику помилку вони зараз роблять. Але їм потрібна перемога. І вони бачать цю перспективу перемоги. Але знову ж таки, це і є ось той випадок, коли, наближаючись до перемоги, вони можуть програти. Давайте рухатися далі. Знаєте, я останні декілька днів ставлю питання різним нашим спікерам, одне і те саме, але поки що відповіді конкретної або більш-менш такої, яка б пояснила ситуацію, я, власне, не почула. Давайте спробуємо і вам поставити це питання. От мене бентежить одна думка. Байден – досвідченіший політик. Він не мог не прорахувати наперед, наскільки важким для нього буде в політичному сенсі 2024 рік. Чому, на вашу думку, все ж таки він не наполіг на тому, щоб для України був продовжений ленд-ліз, бо його позиціонували саме як план Б на випадок ось таких ситуацій, яку ми бачимо зараз в Конгресі щодо допомоги в 61 мільярд доларів. Саме зараз міг би пан Байден використати для нас ленд-ліз, але його не продовжили. Як вважаєте, чому? Ну, тому що ленд-ліз, він проблематичним був би для самої України. Саме формат ленд-лізу. Чого його не запустили, а обрали саме альтернативу ленд-лізу? Тому що тоді це було б навантаження на економіку України. Ми б його не потягнули. Навіть в майбутньому, якщо в майбутньому б це було б. А до того ж, там інші були обмеження, там були питання з поверненням ще технік. Тобто формат ленд-лізу, він не для цієї війни. І саме тому був обран цей формат. Я більш ніж впевнений, що буде план «Б». Тому що так чи інакше, але в нас є на сьогодні такий собі буфер безпеки, умовний, віртуальний, але все ж таки є, це заарештовані російські активи, майже 300 мільярдів, окрім них є ще відсотки з цих активів, і їх можна використовувати для прямої закупівлі у наших партнерів в США зброї. Чи безпосередньо, щоб не Україна це робила, Європейський Союз, європейські країни. Інше питання. Головне, як це юридично буде оформлено? Головне, це юридична складова. Якщо це буде юридично все правильно, коректно оформлено, ми зможемо використовувати цей фінансовий ресурс для того, щоб закуповувати у США напряму зброю. Тобто це буде не той механізм, який ми бачили до того. Тобто в бюджеті США виділяють гроші, ці гроші йдуть в військово-промисловий комплекс США, і за рахунок цих грошей нам передають зброю, яку купують, знову ж таки, зі свого бюджету. Тобто ми нікому нічого не повинні потім виплачувати. Все це працює внутрішньо в американській економіці. В даному випадку це буде вже не за рахунок бюджету США, а за рахунок тих грошей, які були заарештовані у Росії. Ну, багато хто скептично ставиться до можливості використання заморожених російських активів, бо побоюються відверто і країни Європейського Союзу щодо того, що потім до них не будуть ставитися як до надійного сейфа для зберігання. Щодо відсотків, так, дійсно, от експерти кажуть теж, що ситуація більш проста і можна маневрувати в ній, а щодо до 300 мільярдів так самих активів, то тут є така думка, що це набагато складніше і довше. Так, почнемо спочатку з відсотків. Це також не чимала сума. І останнє питання цього ефіру. Не можу про нього не поговорити. Голова Комітету Палати представників США з розвідки Майк Тернер зробив заяву про серйозну загрозу американській нацбезпеки. Два проінформовані джерела американського телеканалу ABC News стверджують, що серйозна загроза нацбезпеки США стосується ймовірних намірів Росії запустити в космос ядерну зброю. ABC уточнюють, що йдеться не про гіпотетичне скидання Росією ядерної зброї на землю, а радше про те, що ця зброя може бути використана проти супутників. Ну, вже лунає думка про те, що заява пана Тернера, вона все ж таки більш політична, і вона спрямована на те, щоб переконати республіканців, зокрема і в Нижній палаті, і пана Майка Джонсона, винести на голосування законопроект про допомогу Тайваню, Україні і Ізраїлю. А ваша думка, дійсно йдеться про загрозу? Чи все ж таки це політичні маніпуляції? Такий проєкт існував ще за часів Радянського Союзу.
І він був, скажімо так, переданий у спадок Російської Федерації. Російська Федерація також намагалася його реалізувати. Це не дивно взагалі, що в них є такі плани. І, до речі, багато російських спікерів ще в минулі роки говорили, ось ми розмістимо ядерну зброю в космосі і покажемо вам усім Кузькіну мать. А це було. Тобто нічого в цьому дивного нема. І в них дійсно є проєкт, який вони можуть спробувати реалізувати. Але є один нюанс. Все, що останнім часом реалізують росіяни, відчайдушно, воно дефективне, ненадійне. І навіть якщо вони розмістять таку систему в космосі, яка навіть якщо буде призначена для боротьби з супутниками, це ще не означає, що ця система може там розвалитися в космосі. І ці бойові частини, ядерні бойові частини, будуть спокійно собі падати кудись туди. Або на рідну територію. Так, хто зна куди. Тобто на кого Бог пошльот, як то кажуть. Тому це є дійсно загрозою. Це може впасти в океан, це може впасти на територію США, ну, це може впасти навіть на Росію, на Москву. Вони потім будуть розповідати, що це ядерна атака США. Але загальна загроза дуже велика. Тому, в принципі, це є проблемою не тільки для США, а для всього світу. Пане Олександре, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за діалог. На щастя чи не на щастя, мені здається, що за декілька тижнів нам знову буде про що поговорити, тож будемо раді вас бачити. Дякую. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся «Ми телеканал». Робіть так і надалі.